держави. Через побутову травму стопи Євген Олександко 4 тижні змушений був ходити на милицях. За 3 дні після того, як зняли гіпс, все ж таки поїхав на змагання. Перемога в номінації «Пауерліфтінг» далася важко, зізнається Євген. Мотивація була представляти свою область і маю надію представляти свою збірну на міжнародних змаганнях. Ну, хотів дуже достойно представити, але не зміг, наприклад, підготуватися, тому що не було можливості. На жаль, я зламав ногу невчасно. І локдаун, і все, кілька місяців я не тренувався, і всі результати у мене впали. 200 кілограмів мені майже, це був мій максимум на зараз. Навіть 190 красиво зарахували, 200 навіть не зміг, нормально не зарахували. Характер, сила волі і сила духу – це найголовніше в цих змаганнях. В цій ваговій категорії було небагато спортсменів, каже Євген. Близько десятка. Але в індивідуальному виді спорту людина змагається не з суперником, а сама із собою, наголошує ветеран. Пауерліфтингом він захоплюється давно, а от штовхання ядра випробував перше. Результат – 9,5 метрів. Наполягли на тому, щоб я виступав сидячи. Ну, мені сподобалось, в принципі, то штовхання ядро. Я спробував стоячи, сидячи, ну, вважаю, що результати для мене особисто – це не високі результати, але цього вистачило для перемоги. Україна в цьому році перший раз буде участь брати. Організація турніру «Армія Збройні сили США», президент США організував. Участь в іграх воїнів Warrior Games – значний крок вперед для українських ветеранів війни, які займаються спортом, наголосила на онлайн-презентації участі України в цих змаганнях міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Я думаю, що такі захисники, які потраплять до національної збірної, у нас вже є збірна Invictus Games, а зараз буде добір у національну збірну на Warrior Games, що вони будуть прикладом для своїх побратимів, вони будуть прикладом для всіх жителів України, які сьогодні активні у тому, щоб зберегти безпеку держави, зміцнити власну стійкість, національну стійкість. За результатами змагань, які стануть відомі наприкінці травня, буде сформована національна збірна України із 40 учасників бойових дій, яка вперше представить країну на міжнародних змаганнях Warrior Games у вересні 2021 року в Орландо, США, в яких візьме участь більше 500 учасників бойових дій з 8 держав світу – США, Великобританія, Канада, Австралія, Нідерландія, Грузія, Данія, Україна. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.